ООН закликала країни, що мають вплив в Африці, допомогти завершити збройний конфлікт у Судані. Від його початку минулому місяці в країні вже загинули сотні мирних жителів. Перемовини про припинення вогню між суданською армією і силами швидкого реагування розпочалися наприкінці минулого тижня, які прогнози оприлюднили американські посередники. Дивіться далі в сюжеті. Переговори про припинення вогню між суданською армією і силами швидкого реагування, що їй протистоять, як повідомляють, просуваються успішно. На тлі цього Верховний комісар ООН з прав людини закликав країни, які мають вплив у Африці, допомогти завершити збройний конфлікт. Я користуюся цією нагодою, щоб закликати всі впливові країни регіону будь-якими можливими способами вирішити це протистояння. Фолькер Тюрк додав, що обидві сторони конфлікту, цитата, «порушують міжнародне гуманітарне право». У четвер Рада ООН з прав людини з невеликою перевагою ухвалила пропозицію посилити моніторинг порушень прав людини в Судані, яку висунули західні країни. Жодна африканська держава не проголосувала за цю ініціативу. Переговори про припинення вогню проходять у саудівському порту Джидда. Американські посередники в середу повідомили, що мають обережний оптимізм щодо їхніх результатів. Публічно жодна зі сторін не показала, що готова піти на поступки, щоб покласти край бойовим діям. Суданська політична організація «Сили свободи та змін», яка очолює план переходу до цивільного правління, заявила, що схвалює переговори. Головна їхня мета – припинити ракетні обстріли та бої, щоби подолати гуманітарні проблеми, доставити продукти та інші речі, надати медичну допомогу і евакуювати тих, хто цього потребує. Відколи минулого місяця почалися бойові дії, у Судані загинули сотні мирних жителів.